Про шахрайство заявляють водії львівського міського електротранспорту. Їм іще місяць тому обіцяли підвищити зарплатню, але отримавши її, люди знову змушені рахувати копійки. У ситуації розбиралися мої колеги. Прийшла по 4-5 тисяч. То що, зарплата водія і за кондуктора, і то не є роботи. Мало того, що обіцяного не дочекалися, так ще й отримали менше, ніж у квітні. Водії львівських трамваїв і тролейбусів шоковані останньою зарплатою. Замість звичних 8 тисяч гривень, всього близько 6. По 8 годин, по 8,5 і ще менше получаємо. Не досипаєш, не дождаєш, то просто насміхається на нам. На підвищення зарплати водії львівського електротранспорту сподівалися цілий місяць. Адже саме цим чиновники пояснювали зростання тарифів на проїзд. Чому ви підняли тариф? Зросла заробітна плата. Квитки ось уже цілий місяць продають не по 3 гривні, а по 5. Проїзд подорожчав, зарплата залишилася колишньою. Водії електротранспорту кажуть, у підвищення вже й не вірять. Його не було останні 3 роки. Не підвищили, бо бракує грошей. Підприємство працює у збиток, заявляють зараз чиновники. На питання, куди пішли гроші, що з'явилися після подорожчання проїзду, відповідають. Розрахувалися за електрику. Тепер дають нову обіцянку. До вересня накопичити на підвищення окладів орієнтовно на 32%. Працівник водій 3-го класу мінімум буде отримувати на руки 7 тисяч гривень. І першого 10 тисяч гривень на руки. Оце ті величини, до яких, скажімо, ми маємо прийти до вересня місяця. Утім, підвищувати зарплати у вересні, можливо, буде вже нікому, кажуть місцеві активісти. Влітку пасажиропотік помітно слабше, а зарплата напряму залежить від виручки. Багато хто може виїхати за кордон, де водій отримує від 1000 євро. Ми можемо дійти до тої ситуації, як в автобусних перевезеннях, що на один автобус є півтора водія при нормі 2,5. Тут може бути та ж сама аналогічна ситуація, якщо неправильно далі поводитися із водіями. Водії підрахували, зараз за годину роботи отримують близько 26 гривень. І кажуть, щоб утримати їх на робочих місцях, платити мають майже вдвічі більше. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер».